Пані та панове, ми продовжуємо дивитись «Хроніки Нарнії», або, як я їх називаю, «7 безглуздих вчинків Аслана». Мені дуже подобається передмова першої книги. Люба моя Люсі, цю історію я написав для тебе, але ось яка халепа. Коли я починав її, то й не замислювався над тим, що дівчата дорослішують значно швидше, ніж складаються книжки. І далі він публікував продовження по книжці на рік. Ось що прибуток з продажу з прокрастинацією робить. Really not crazy. Взагалі, Клайв Стейплс Льюіс – цікава людина. Саме йому ми маємо бути вдячні за «Володаря перснів». Так, я нічого не плутаю. Річ у тім, що Льюіс з Толкіном були інклінгами, себто ходили разом у бар бухати пиво та обмінюватись ідеями. Толкін неодноразово визнавав, що якби Льюіс не допомагав йому завершити роботу над історією про Середзем'я, то навряд чи він її дописав. Принаймні те, що дописав. Натомість саме Толкін привів Льюіса у релігію. Вони обидва захоплювались міфами, і Льюіс бачив в цьому казочки, тоді як Толкін казав, що це справжні історії, які обросли легендами. Але саме біблейський міф є істиною. І якось так переконливо він це сказав, що Льюіс неабияк захопився релігією, і саме це стало основою для написання циклу про Нарнію. Але якщо Толкін прищепив Льюісу любов до біблейних відсиланок, тоді чому екранізації знімав не Зак Снайдер чи Рідлі Скотт на крайній випадок? Натомість зібралась та сама команда, що й в першому фільмі, і через 2,5 роки випустили продовження. Хроніки Нарнії. Принц Каспіан. Тож фільм починається зі сцени пологів. Треба віддати йому належне, він вривається просто з 2 ніг. Ні, не малюк, фільм я маю на увазі. Лорд Міраз, у вас є син. Ви знаєте, що робити. Ой, пустунчику, бешкетунчику, можна не сьогодні? Та я не за тим. Вас вбити хочуть. Ходімо, у шафі є Нарнія, ми втечемо. А що, вони як у «Володарі перснів» повстромляють у ліжку мечі, щоб мене вбити? Не зовсім. Лягай! Що ви робите, телепні? Якого біса ви стріляєте в балдахін? Принц не спить стоячи! Йому достатньо було лежати, щоб ухилитись від ваших пострілів. Чим він, по ідеї, і мав би займатись. Вам треба встигнути до лісу. До лісу? Ага, туди вони не підуть. Не підуть. Стоп, хто такий лис? Чого до нього не підуть? Дід, я поки каву не вип'ю, а взагалі дупля не відстрелюю, що відбувається. Ми довгі роки шукали цей ріг. Сурміть їм лише для крайньої потреби. О, важливий магічний артефакт, який подарував пан Різдво. Гадаю, Каспіан в нього засурмить тільки коли вже іншої надії не буде. А ні, він сурмить вже за 5 хвилин. Буду сурмити лише у разі крайньої необхідності. Тим часом нам показують, що минув рік з першої частини, тепер це 1941. Сімейство Певензів повернулися до Лондона, при цьому ніхто зовсім не пояснює, чи закінчились бомбардування, що там з професором, і чому Люсі не використовує свого ніжика, коли її брата б'ють. Натомість ми бачимо, що у дітей психічна травма. Ще пак опинитись знову в дитячих тілах після того, як вони 15 років були королями. Я бачив тебе. Ти завжди сама. Так, щоб мене ніхто не чіпав. Наприклад, недолітки з Гафлпафу. Мені навіть бухати знову не можна. Що ти від мене хочеш? У нее психічне порушення. І у мене теж психічне порушення. Мене голова болить. Мені здається, у них фізичний перехідний вік співпав з психічною кризою середнього віку. Вам не набридло, що вас вважають малими? Ми і є малі. Так було не завжди. От цікаво, вони так мріють повернутись у Нарнію, але невже їм стало начхати на батьків? У них мама в бомбосховищі і батько на фронті. Минув уже рік. Скільки нам ще чекати? Я думаю, треба змиритись, що це наш дім. По суті, Нарнія скористалася ними і викинула за браком подальшої потреби. Хоча вони такі неприємні, що я теж викинув би. Ні, ну а що? В першому фільмі за них все зробив Аслан, а їхня єдина задача була залишити спадкоємців престолів. Але вони те провалили, тож у Нарнії за всіма законами середньовіччя мала б спалахнути громадянська війна. Хтось чіпнув мене! Ей, не смикай! О ні, це Обскурус! Терміново хапайтесь за руки, нас врятує тільки сила 4. Хто потім заплатить за ремонт метро? Нарнійський бюджет! В такий спосіб діти опинилися у Нарнії і намагаються згадати, хто з них править пляжем.
Цікаво, скільки пройшло років? Нам мала накрапати пенсія. Забула, ми ж не запровадили пенсійну реформу, бо дехто був зайнятий спусканням бюджету на рахат лукум. Принаймні я спускав не на ляльок. Добре, що тепер нас знову не сприйматимуть за дітей. Наші герої знаходять руїни і розуміють, що це і є їхній замок Кар-Паравель, і що минули вже сотні років. Тобто Нарнія, після того, як ними скористувалася, вирішила їх добити? Мовляв, хотіли повернутися, а ось вам ваше королівство в руїнах, всі, кого ви знали, мертві, а вас не було, щоб їх врятувати. Подобається? Ви цього хотіли? Всі наші знайомі, містер Тумнус, бобри, померли. Усі, кого ти любиш, чомусь помирають. Ну, головне, що погріб з закрутками не постраждав. На живих то пофіг, а от лут всілякий захистили як треба. Тим часом цар Мірас, дивно, що ніхто не здогадався, що він мраз, отримав нащадка і виставив втечу Каспіана як викрадення нарніанцями. Нарнія в минулому дика земля, де панували безжальні істоти. Я перепрошую, а як це ви схопили його і не схопили хлопця? Тобто у Каспіана обвалилися кар'єрні сходи, його звільнили з посади принца арбалетом під дупу, він вийшов на вечірній променад надто верхи, вдарився об шлагбаум, його вартові потопились в калюжі, але наздогнали його, він зіграв якусь фальшиву мелодію, за що отримав по обличчю, і що? Армія Міраза якось за звуком знайшла Пітера Дікленджа, але не знайшла Каспіана? Там же купа його слідів на землі. Як? Поки ми сварилися і сперечалися один з одним, вони плодилися, як щури у своїх норах, щоб завдати удар! А ще дивуєтесь, чого ми вас не любимо. Дійсно, і звідки взялась людинофобія? Невідомо. І у гнома ще такий красномовний погляд. Ой, 4 ранку, ви витягли мене з постілі, привезли сюди. Ніякої кави, я нічого не розумію. Господи, що ти хочеш від нас? Уйди з нашої землі. Я знайду принца Каспіана і довершу те, що почали наші предки. Я накажу своїм воїнам відвести цього гнома і втопити у самих руїнах Кар-Паравелю. Але ж туди 2 доби йти пішки. Простіше було б його тут прирізати. Я ні перед чим не зупинюся. Але ж логіка... Ні перед чим! Звісно, гнома рятують наші герої. І нарешті я дочекався ремейк «Русалоньки», на який ми заслуговуємо. Чи гномі є Білосніжка? Так, його треба звільнити. Де Люсі Заточка? Взагалі, він схожий на Галка Гогана, якого схрестили з Грем Пікетом. Цікава така адаптація рудого гнома. На ім'я Трампкін. Чого вони хотіли тебе вбити? Вони тельмаринці. Тельмаринці? У Нарнії? Де вас носило вже кількасот років. Знущаючись над ледь невтопленим бідолагою, діти намагаються довести, що вони ті ж самі 4 славетних королів та королев минулого, але омолоджені. Мені прибрали зморшки, відновили волосся, влили нову кровку. Як тобі? Я король Пітер. Великий. Я Пітер Великий, Люсі маленька, Сьюзен середня, Едмунд якраз. От з Едмундом і бийся, бо мені щось якось лячно. Ой, я так сміявся з того, як у книзі пояснювались їхні прізвиська. До Сьюзен приїздили свататись принци з різних королівств, але вона, знаючи, яка вона... душка, усім відмовляла, щоб уберегти їх від своєї духоти. Тож в народі її прозвали Сьюзен Жалістлива. Я не хочу ні за кого заміж, хочу блукати горами, де моє волосся тримає вітер. А Люсі просто була веселою та життєрадісною. Тож, щоб не прозвати її Люсі Блаженна, бо у Люсі була заточка, її прозвали Відважна. Відважніші бувають тільки левиці. От приблизно так принци і підкатували. Тільки я не зрозумів приколу. Лівиці – це ж ліві руки, хіба ні? Чи він мав на увазі «Лівіці, Марті, хапай Плутоній та чави на капцю!» Отже, діти дають зброю в руки незнайомому гному, не розбираючись, що взагалі відбувається. Але їм щастить. В цьому фільмі гноми не на боці зла, як в минулому. Ви і вони? Може, рік справді подіяв? Ви мусили боронити нас. Асгард обіцяв нас боронити! І це суперечлива адаптація, тому що насправді сценаристи намагались вирішити одну проблему, але створили іншу. В книжці на цьому моменті довелося зупиняти оповідання, повертатись назад і розповідати довгу передісторію Каспіана. Тож, щоб уникнути скачків у хронології, кіношники змусили принца скористатись рогом на самому початку фільму.
Що насправді повністю змінює контекст. Адже в книжці на цей момент хлопець вже об'єднав чарівних істот та деякий час воював з дядьком за свободу Нарнії. І тільки коли люди їх вже взяли в оточення та іншого вибору не було, Каспіан просурмив у ріг, щоби викликати королів та королев минулого на допомогу. І так у нас тут є невелике переписування канону, бо пан Різдво казав: «Подми в нього, і хоч де ти будеш, прийде поміч». Чуєте? Ані слова про додаткові функції. Нарніанці вірили, що він гукає королів і королев минулого. Може, то пізніше розблокували за окрему доплату? Тож в книжці Трампкін цілеспрямовано йшов до Кар-Паравелю в пошуках королів та королев. Бо, ви знаєте, в Нарнії нічого не буває просто. Вона не могла їх телепортувати одразу до принца. Нарнії всюди все треба ускладнити. І тепер іди, шукай, куди та допомога прибула. Але в цій адаптації виходить, що гном там опинився випадково і такий: «Так ви королі минулого? Мабуть, отой телепень, якого я ледве бачив, дунув у ріг і вас тому це й викликало. Ну, ходімо до мене додому, хоч чай поп'ємо, раз ви прийшли». А тим часом наша спляча красуня прокидається. Значить, хтось з гномів його поцілував. Пум-пум-пум, хто ж це був? Його не можна вбивати, він ще заслабий. Це те саме, що умертвити гостя. До речі, я тільки зараз збагнув, що люди Каспіана прийшли з-за моря, і їх називають заморцями. Здається, я знаю, звідки у автора з'явилась ідея імені Каспіан. Іди поїж. Ліпше не їж, тобі стане краще, і вони тебе вб'ють. А ще, як ви помітили, принца тут грає Бен Барнс. Той самий Доріан Грей, молодий Данстан із Зоряного пилу, сьомий син і, звісно, Кіріган із Тіні і Кістки. Не хвилюйтесь, людина професійно знімається в сумнівному фентезі, фільм точно провалиться. Я присвятив життя виправленню гріха мого пращура. Я ніколи не був рішенням, а лише нагадуванням про проблему. А чорного гнома грає Ворвік Девіс, якого ви все одно не впізнаєте під накладним обличчям. В британській телеверсії Ворвік Девіс грав Ріпі Чіпа. І якщо ви думаєте, що там миші було погано, то ви ще борсука та їжачка не бачили. Дядько не спиниться, доки не вб'є мене. Тобі не можна йти, ти маєш нас врятувати. Що? Чому ви, нарніанці, постійно шукаєте якихось обраних, які прийдуть і вирішуватимуть за вас ваші проблеми? Ще й просите про це нащадка колонізаторів. Чому б вам самим не влаштувати якусь вертикаль влади? О, ні, ми залишились без царя, хто ж буде все вирішувати за нас? Чому б вам не спробувати все вирішувати самостійно? Все вирішувати самостійно? Гей, народ, давайте влаштуємо демократію! Ні, я серйозно, нехай у борсука буде своя партія. А що, він милесенький, у нього лапки, і він куховарить. Хай буде блок розумного борсука. Нарнія, лапки, суп. Вам капот, люди! Люденяку на гіляку! А потім мінотаври утворили опозиційний блок в Тащу, і для консолідації конфліктуючих устроїв вони викликали з потойбіччя... Діду, а чарівний лев хіба не може вирішити всі їхні проблеми? Тож гном і борсук ведуть Каспіана Заморського до нарніанців, щоби він їх об'єднав, коли це на них нападають тельмаринці. Хлопче, неси борсука іншою стороною, іншою! У ріг він сурмив! То нехай він покаже його. Саме для цього ми зібрались. Наскільки ж фільм знецінив роль персонажа принца? При тому, що першоджерело мені зовсім не сподобалося переважно своїм підходом, де діти 2 сторінки шукали струмок питної води, потім 2 сторінки блукали лісом у пошуках місця для ночівлі, потім 2 сторінки ночували в руїнах. Я планував читати фентезі, а не посібники з виживання. Думаєте, от чого Едмунд у капелюсі? Це відсилання, бо у книзі вони у цей капелюх потім рибу складали, яку наловили. Бо це було вкрай важливо для оповідання. О, ні. Ну і нехай. В другому сезоні британської телеверсії вони теж помітили, що у Каспіані замало подій, тож вирішили екранізувати заразом і досвітнього мандрівника. Себто другу книгу встигли показати за годину. І там динаміка така, що персонажі навіть не витрачають часу на перевдягання. Просто кентавр і лев кастують їм одяг. Тож виникає запитання, звідки вони у 1989-му взяли справжнього кентавра? Чорт, вони генії. Так, екранізація 2008-го благо ущільнює сюжет, роблячи його більш стрімким і зосередженим, але водночас втрачає фокус на головному. У фільмі є одна фраза. У вас є шанс стати найблагороднішим парадоксом історії.
А я хотів Астеріксом. І от нам не пояснили нормально, в чому саме парадокс Каспіана, бо що ми знаємо по фільму про тельмаринців? Ваші пращури були мореплавцями, піратами, яких прибило до острова. Вони знайшли печеру, а крізь діру між світами потрапили в цей світ. Прадід Каспіан І завоював Нарнію вогнем та мечем. Катапульти Карпаравель атакували. І це не просто сусідня країна з людьми, від яких чарівні істоти поховалися в лісі. Ні, люди вирізали більшість нарніанців і захопили їхні території. І як будь-яка імперія, на кшталт британської чи російської, вони намагались знищити навіть пам'ять про корінних мешканців, переписати історію. Імперія вирішила нас покарати, стерти наші спогади. У фільмі наче й показують, що ліс більше не живий, і звірі більше майже не розмовляють, але люди не поводяться так, наче вони думають, що магія – то казки. 2 дні тому я і не вірив в існування говірких тварин. Ще тиждень тому нарніанців не існувало. У книжці Міраз вбивав усіх, хто пам'ятав, що він лише виконує обов'язки короля, а не є королем, що він узурпатор. А у фільмі без цієї інформації не дуже зрозуміло, про що вони. Я вас попереджав, ви довірились лорду Міразу. Скільки нам ще ховатися за відмовками, доки всі крісла не спорожніють після смерті Каспіана IX? Ви поводитеся ніби король. Через все це у екранізації Каспіан просто недолугий дурник, якому що сказали, те він і робить. Тут він зайняв нішу Пітера з першого фільму, став Каспіаном ніяким. Він навіть не сам вирішує допомогти нарніанцям. Люди, вони ріжуть наш дім, розбивають сім'ї. Гаразд, хлопці, але ви не з тією людиною балакаєте. Зв'яжіться з якоюсь організацією з захисту природи, наприклад. Це маєш бути ти, Док. Ти єдиний нас розумієш. Натомість у книзі він прагнув врятувати Нарнію від людей. Його парадокс в тому, що він нащадок окупантів, якому просто пощастило з наставником, бо наставник виявився напівгномом. За версією фільму напівгномом-переростком виходить. До речі, у нас цю книжку видавали в 3 перекладах, і я б радив читати у варіанті проспекту. Бо якщо ви, як я, візьметесь за більш сучасний КСД, то, по-перше, ви отримаєте порцію термоядерних адаптацій імен та назв, а по-друге, дізнаєтесь багато нових деталей, про які не був в курсі навіть Льюіс. Що за пурга? Текст по-дебільному написаний. Наприклад, у перекладі Ільїна зазначено, наче гномом був саме батько Корнеліуса, хоча в оригіналі це не уточнюється. А от у фільмі... Моя мати була чорним гномом. Що? Нікабрік, виходить, був матір'ю Корнеліуса? Шок! Сенсація! Вони таки знову нахабно нас обікрали. Я нічого не крав. Домівки! Свободу! Життя! Це божевілля. Це політика. Тепер зрозуміло, що відбувається у мене під вікном щовечора. Нарніанські дебати. Та після того, як нарніанці влаштовують конкурс на найшвидше перевзування, вони вирішують цілком довірити свої життя пацану, який ще вчора спокійно собі чилив в компанії Міраза. Мої сини і я пропонуємо тобі підтримку. І так само свої життя. Я думав, тут буде як у «Володарі перснів», коли кенти півроку вирішували, чи варто їм втручатись. А ні, тут так і є. Зокрема, Аслану треба було гаркнути, щоб дерева ворухнулись. Поки Каспіан будує нову політичну кар'єру, до нарніанців прямують наші королівські тушки. І я не дуже зрозумів, нащо Пітера зробили таким пихатим і гоноровим. Якщо я не помиляюсь, тут переходу немає. Ось і пояснення. Ти помилився. Так, добре. Аслан казав, що глибинна магія керує кожним з них. Я душню самим тільки поглядом, як Дарт Вейдер. Я стріляю, як Меріда. Ну, майже. Я випучую губки, як Анджеліна покусали губи Бджолі. Він казав, що глибинна магія визначає, що добро, а що отримає стусана. Я, Пітер, великий топограф, кретинограф. Але їм доведеться змиритись, розуму Нарнія не додасть. Всі надії на Аслана. Аслан? Це Аслан! Там, на березі! Хіба ви не бачите, він... О, мені так подобається цей момент, бо пізніше, коли Люсі зустріне таки Аслана, він скаже: Я знала, це ти! Я не сумнівалась ніколи! То що ж тобі завадило до мене прийти? Аслане, от ти такий... жвиндик. У тебе є внутрішній голос, що час від часу спілкується з тобою? Він є в усіх. Це і є Святий Дух. Це не дух, це ти сам. Відчуваєш цей вітерець? Може, це Святий Дух? Це монотеїстична релігія, але їх там 3. Так само, як і вода може бути льодом, парою та рідиною. Звісно, стрибати зі скелі не здається у фільмі гарним рішенням, і діти обирають обійти прірву через брід. Але там вони бачать послання про збереження природи.
Не чекаючи, коли з'являться Лоракс, Мононоке, співаючий Тім Карі чи кріповий Чак Норріс, діти повертаються назад і, виявляється, треба було все ж зробити стрибок віри у прірву, щоб побачити, що там є спуск. Люсі, як це можливо? Ми ж дивились униз і не бачили цього всього. Тому що Аслан, спонсор нашого інфаркту, все підтасував. Взагалі, я вважаю, що цей момент екранізували максимально невдало. У книзі суть була в тому, що треба було поспішати на допомогу нарніанцям, бо битва вже йшла. Тож треба було вирішити, йти нагору чи згори. Вибирай. Але вибирай мудро. Попри те, що Люсі казала, наче бачить Аслана і той зве їх нагору, йти вниз здавалося швидшим шляхом. Але там діти натрапили на засідку і, повертаючись, згаяли час. Це було їхнє покарання, що вони не довірились видінню Люсі Притрусі. Вибач, Лю. Його вибір помилковий. Тоді як у фільмі, це було просто гаяння часу глядача. Я не стрибатиму в прірву за тим, кого не існує. Бо йти в прірву – це об'єктивно дурість, їй могло напекти макітру та привидітись. Вони поки нікуди не поспішають, і навіть засідки ніякої не було, щоб додати напруги. Це просто... Китя! Чому ти зник? Чому не допомагаєш? Ніщо і ніколи не повторюється, мила моя. Це ти про успіх вашого фільму у прокаті? Але Лев виявляється просто видінням. Чомусь, я не знаю. І нарешті герої зустрічають абсолютно незнайому для себе людину. Принц Каспіан? Так. То ти нас кликав? Так, насправді я сурмив, щоб ви мені каву привезли. Тут дерева позасинали, ми їх розбурхати не можемо. І буцімто нам не вистачало допікання від Пітера Зарозумілого, нам ще завезли дратівні бундючення двох лобів. Бо це ж такі цікаві перепалки у таких пропрацьованих персонажів. І всі ці нарніанці та наші герої пафосно йдуть до львівських копалин шукати видобутки кави. Жарт, смішно. Вони йдуть у склеп з кам'яним столом, щоб показати малюнок Сьюзен, де її зобразили з пивним животиком. Здається, це склеп цього художника. Солдати і катапульти Міраза йдуть сюди. Це означає, що його замок зараз беззахисний. Що ви пропонуєте, мілорде? Там маринці обіцяють стати тут маринцями, і Пітер пропонує нанести превентивний удар по фортеці Міраза. Таке враження, що варіантів два. Смерть тут і смерть там. Ти чула, про що ми говорили? Ні, це ти не слухаєш. Чи ти забув, Пітер, хто переміг білу відьму? А я пропоную шукати Аслана, бо, в принципі, ми не потрібні, якщо він прийде, тож сюжет не має сенсу. Звісно, діти не дурні вирішили полетіти на орлах. Точніше, на грифонах. Ні, ну а що, вони реально як у Володарі перснів. Ось Леголас, Гімлі, Мері, Піпін. Опусти меч, Каспіан. Я не хочу цього робити. Нам би теж цього не хотілося. І в спальні нема спокою. Через те, що Каспіан піддався емоціям і побіг до дядька замість того, щоб відчинити ворота, а Сьюзен... Вір у цей лук і ніколи не схибиш. Не вірила в свій лук та схибила, Міраз підіймає тривогу і план скористатися ефектом несподіванки не спрацьовує. Давай! Подавай сигнал! Я трохи зайнятий! Треба віддати фільму належне. Вони вигадали цю сцену, яку в книзі запропонував Ріпі Чіп, але насправді ніхто цей план не розглядав. І все тільки щоб додати ліхтарику Едмунда більше екранного часу. Бо в книзі Едмунд згадує про ліхтарик, коли йде у підвал з закрутками, та в кінці, що забув його у Нарнії. Ну або ж забув смолоскип за версією перекладу від проспекту. Окей, так написано і в оригіналі, але по контексту, ну можна ж було здогадатися. Я забув ліхтар у Нарнії. І все, у книжці дві згадки. Тоді як у фільмах вони навіть продовжать його історію у триквелі. Тобто навіть ліхтарик заслужив на мить слави в сценарії, а всі інші ні. Я вимагаю спін-офф про кохання цього ліхтарика з тим ліхтарем з першої частини. Екстрім! Паркур! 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 І тут усі головні герої отримують гарний урок. Каспіан, що твої емоції не мають бути важливішими за нагальний план. Пітер, що посилати нарніанців штурмувати замок, коли ніхто з вас цього не вміє, та ще й битися на відкритій ділянці, що обстрілюються без можливості відходу, це ідіотизм. Сьюзен, що треба поменше слухати цього топа-кретина, який вічно так добре знає, куди йти, що аж Каспіан якимось чином вас випереджає. А Едмунд, що...
Ця зброя – твоє життя. І насправді, як для підліткового кіно, це дуже сильний момент, бо стає якось ніяково від усвідомлення, що ті діти грають у королів ціною чужих життів. Якби не ти, тоді наші воїни були б живі. Якби ми лишилися тут, як я казав, то вижили б усі. Ти сам нас покликав. Не хвилюйтесь, заспокійлива мазь внутрішнього застосування почала діяти, і я не буду кричати. Я просто скажу, що не розумію, чого цей фільм намагається досягти. Щоб ми зненавиділи Пітера? Так за ним вже виїхав мій кілер. Тобто, я розумію, книги суховаті в емоційному плані, тому фільми вирішили додати дітям персонажні дуги. Наприклад, якщо в першій частині Пітер вчився бути лідером, для чого треба було всього лише, щоб дехто перестала бухтіти йому під руку, який він невдаха, то в другій частині йому доводиться навчитись передавати лідерство, поступаючись дорогою новому поколінню. Що, треба визнати, трохи дивна мораль, коли головні герої – діти. А як же... Король чи королева Нарнії – це на все життя. Якщо я, звісно, не знайду когось молодшого та симпатичнішого. У другій частині Пітера бісить, що він був у Нарнії великим королем, до якого всі дослухалися, а тепер знову став шкетом. Тож він намагається всім навколо довести, що він тут ого-го. І саме для цього нам додали цю сцену. Втрата нарніанців через його некомпетентність привела його до тями. Не одразу, але він розуміє, що в цих фільмах є золоте правило. Варто слухати Люсі. А саме, що не треба битись, треба чекати на Аслана. Шкода, що він не лишив нам жодних доказів. Може, це ми маємо йому щось довести? Тут, певно, є якийсь сенс, але він як комар над вухом, якого намагається хлопнути вночі, а він вже напився, тож прилетів так чисто, для душі подзищати. Це є новий план? Відправити маленьку дівчинку в найтемніші закутки лісу? Саму? Невдалий план. Це наш єдиний шанс. Звідки вона взагалі взяла, куди треба їхати? Краще хай тут буде, вона ж така корисна, вона... круто сидить на столі, прямо як на роялі. Я чекаю, що знизу от-от заграють. Сьюзан і Каспіан удають, наче вони все ще є в сюжеті. Каспіан дає свого коня, Сьюзан скаче разом з Люсі, але зупиняється, щоб полеголаснічати. Каспіан їх якось наздоганяє, і разом вони повертаються назад. Сцена із рубрики «Що би що?». До того ж, багато хто з глядачів виказував невдоволення, що тендітну та милу Сьюзан у фільмі перетворили на Рембо-мати. Але гей, так Сьюзан хоч щось на екрані робить, бо в книжці прямим текстом каже, що війна – то не для дівчат. А тут... ну так, вона все одно дама в біді. Мені завжди не подобалось, що в першій частині книги пан Різдво дарує Сьюзан лук та стріли, але вона ними ніколи не користується. Я сказав, так нечесно. Що це за подарунок, з яким не можна гратись? А як же битви – це жахливе заняття? Нічна витівка Пітера розв'язує руки Міразу, і він каже своєму народові, мовляв, бачите, нарніанці небезпечні, вони напали на нас, тож ми маємо їх добити. І насправді я в захваті від їхніх обладунків. Спочатку я похіхікав з цього єдинорога на мінімалках, але, зокрема, оці брови на шоломах – це смакота. Ви ж уявіть, як це незручно. У когось ніс стикується з маскою, у когось ні, а якщо заліплять по обличчю, то це як мінімум перелом одразу. Але найтоповіший шолом у Міраза. Борідка має бути під захистом, бо він цією борідкою заколює ворогів. Мені здається, чи ця борідка робить його голову схожою на значок геолокації. Типу, дивіться, Міразота тут. Я, Пітер, верховний король Нарнії, викликаю узурпатора Міраза на двобій на полі битви. Скажи, принц Едмунд. Король. Що? Я король Едмунд, не принц. От граблі ратиці, наскільки ж нічогенько сценаристи попрацювали над картонними діалогами з оригіналу. Який кайфовий тут Едмунд. Я знову став людиною. До речі, про схожості. Мені одному лорд Глозель нагадує Едмунда, якого схрестили з Дікленджем. Якщо від мене відвернеться доля... Неочікувано, але дуель Пітера та Міраза поставлена захопливо. Цей герць реально відчувається як діалог персонажів, де баланс постійно змінюється. Та й знято все вельми імпактно. Само собою тут нічого не розрулиться. Зараз розберемося, кому належить вулиця.
Якщо говорити глобально, то проблема цього фільму, що Каспіан, ім'я якого винесено в заголовок, тут другорядний та нерозкритий персонаж. Щоб було легше пояснити, то уявіть собі, ось у нас король Лев, де Міраз – це Шрам, а Сімба – це Каспіан. Тільки за умови, що Муфаса не був гарним кошенятком і репресував саванну. А тепер уявіть собі, що у фіналі б увірвались персонажі з іншого мульта Діснею. Так, що там поряд виходило? О, Покахонтас. Нехай це буде єнот. Уявіть, що у фіналі короля Лева несподівано увірвався б єнот з кулеметом і переміг Шрама замість Сімби. Ви б сказали, дякую, звісно, але до чого тут єнот? Це історія про Сімбу і Шрама. До чого тут єнот? От саме таким єнотом і є ці 4 із попередньої казки. Якщо прибрати дітей, то навіть сцена з Джадіс тоді б мала сенс. О, я не сказав про сцену з Джадіс? Мабуть, тому що вона настільки незначуща, що варто її позбутися, і ви не помітите різниці. Так, в якийсь момент Ніка Брік пропонує Каспіану угоду з дияволом. Мовляв, заручись краще її підтримкою, щоб перемогти Міраза, а інакше нам всім настане великий капець. І тут на сцену виходять... Я – це голод, я – жага. Я можу лежати 100 ночей на кризі і не змерзнути. Я шпинат, що прилип до ваших зубів. Я сонцезахисний крем з 90-м рівнем захисту. Я штрафна квитанція під двірниками на лобовому склі. Вовкулака та... Аслан його знає, що він тут створив, насуваються ходою чемпіона. Pretty girls walk like this, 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 this. Pretty girls walk like this. Виявляється, вони якось склали назад цей пазл на 1000 деталей, і тепер, щоб воскресити Джадіс, необхідно тільки порізати руку в такому місці, де вона потім фіг заживе. Але перш ніж Каспіан зробить хоч щось в цьому фільмі, його перериває Пітер. Тут нам навіть дають натяк, що Джадіс і в кіноадаптації теж має силу зачаровувати усіх чоловіків. Ну, чи просто так працюють чари виключно в цій сцені. Але пам'ятаєте з першої частини, хто у нас пацючок? Все правильно. От нам і знадобилось його вміння нападати з-за спини. Мабуть, Едмунд з Ріпі Чіпом, коли зустрілися, такі... І, а вже ж, емпіричним шляхом можна встановити, що це якісь почвари, які були на боці Джадіс. Але якого біса? Чому нам нічого не пояснюють? Хто це? Як саме чаклунка змогла вижити? Це тому, що вона з'їла яблуко з дерева життя, чи тому, що вона уклала угоду з батьком Аслана? А може... Мене неможливо убити. Зрозуміло, професор Дігорі розповів їй про Горокракса. Будь ласка, не думай про мене погано. А ще в цій сцені немає сенсу. В книзі це було випробуванням Каспіана і його віри. Чи готовий він у мить відчаю звернутись до кримінальних елементів? Він відповідає ні, і саме в цей момент до нього прибувають діти, щоб допомогти. Це розкриває Каспіана як персонажа і стає рушієм сюжету. Адже Каспіан отримує травму руки несумісну з дуеллю. Тож саме тому замість нього б'ється Пітер, а не тому, що у Каспіана, я не знаю, довідка на фізкультуру. От тільки уважні глядачі скажуть, що за версією фільму Каспіан був ранений ще своєю тіткою під час штурму фортеці. Але він забув про це. Думав, не помітимо? Помітили? Забув, бо за цією версією з ними Люсі та її Хілка, яку їй підігнав дід Різдвець. І щодо випробування віри, у фільмі ця бідося навіть з цим не впоралася. Тож діти буквально рятують його від Джадіс. І тепер у фільмі ця сцена фансервіс не про Каспіана, а про Пітера. Типу, тільки після цього він трохи попустився. Знаю. Сам би впорався. Будь ласка. Сам би впорався. А остаточно Пітер закриває свою арку «Я зараз усім покажу, який я великий король», коли перемагає Міраза. Що таке, малий? Боїшся забрати життя? Воно належить не мені. Так, Пітер нарешті передає право поголовногеройствувати Каспіану, який... теж не хоче добивати, а хоче пограти у клішовану для дитячих фільмів гру «Я не такий, як ти». Не такий, як ти. І це б, може, і працювало, як, наприклад, у «Аватарі», де пацифізм був частиною сюжету. Але ці двоє за фільм перебили стільки народу, що не добити кривавого тирана – це дурість, а не благородство. Зараз не до благородства, Пітер! Наче вони забули урок свого нічного штурму і не знають, що треба робити. А з тобою я розберуся після. Після чого? Це зрада! Стріляли за
раду! Сьюзан, я ж тебе просив поїхати з Люсі. Якби ти тут не стояла, вони б не довели, що стріла твоя. Якщо зараз одна стріла не долетить до ворога, а поцілить тобі в дупу, Пітере, знай, я не образилась. І поки фільм хизується своїм бюджетом, намагаючись долучити аудиторію Володаря Перснів, Люсі знаходить Аслана. Чому не примчав на допомогу, як того разу? Ніщо ніколи не повторюється двічі, моя мила. Окрім моїх реплік. Аслан тут взагалі якийсь генератор пафосних загадкових висловлювань. Навіть він Дізель би йому респектнув. Ти виріс. Щороку ти ростимеш, тож ростиму і я. Мені потрібно знати, скільки має виповнитись Люсі, щоб можна було знімати Аслан проти Конга з Годзілою. Тож Лев вдруге привозить у Нарнію каву, пробуджує дерева та річку. Люсі, діставай заточку. Була в мене кавова машина, я ж її продала. І на всі гроші стусани хороші роздала. І якщо у фільмі взагалі не дуже зрозуміла вся ця тема з Асланом, чому він зник і як він з'явився, то в книзі думка автора простежується значно легше. Почнімо з того, що коли Люсі бачить Аслана, це очевидно випробування віри. Лише довірившись Люсі як пророку, діти починають потроху і самі бачити лева. Це наче екранізація тієї біблейської настанови «Повіриш не тоді, коли побачиш, а побачиш лише тоді, коли повіриш». Мені так бізнес-коучі говорили, коли хотіли з мене грошей викачати. У такі речі просто треба вірити. Далі фільм дуже кострубато вирішує проблему фінальної бійки. Річ у тім, що Аслан імбалансний, тож авторам доводиться відтягувати момент, коли він приєднається до героїв. В американській версії він не приходить, аж поки вони не будуть на етапі «чекаємо на Гендальфа». Тут нам вигадують цілий підсюжет з Люсі, яка має сама скататися за левом, щоб не було як в британській екранізації. Там діти зустрічають Аслана, і він каже хлопцям іти далі по сюжету, поки сам, не знаю, читає дівчатам свої проповіді весь цей час. Я поговорю з вашим маленьким другом, що не вірить в чарівних левів. Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить? Відпустіть мене! Будь ласка, поверніть мене на землю! Ну що, ми дружитимемо? Він просто кончений. Приберіть його, будь ласка. Це велика честь. Тобі так пасує, маленький. Він же покидьок. Але в оригіналі, поки хлопці воскрешали Джаді, знущались над Міразом, бились з Міразом і взагалі розважались як могли, весь цей час Сьюзен, Люсі і Аслан пробуджували ліс. Ну, тобто не зовсім так. Виявляється, що Каспіан покликав на допомогу дітей, які покликали на допомогу Аслана, який покликав несподівано Діоніса. І в цей момент всі такі: до чого тут Діоніс? Це просто неочікуваний Діоніс момент. Зазвичай це трапляється, коли людина планувала не труїтися алкоголем, але хоба! Несподіваний Діоніс! Так і тут. Тож Аслан покликав грецького бога, і поки той пробуджує ліс, Аслан займається тим, що йде в місто і викриває суть людей. Себто ті, хто були добрими серцем, побачили в Аслані янгола і пішли за ним. А ті, хто злі, ті злякались і розбіглись. Саме таким Аслан запропонував покинути Нарнію. І це звучить в теорії дивно, але на практиці ще дивніше. Бо він просто вривається в місто і починає робити свої ісусо-генгста-фокуси. Перетворює воду на вино, учнів на свиней, пенсіонерок на робочий клас, змінює систему освіти в школах і розвішує агітаційні листівки своєї секти. Гадаю, сенс в тому, що тельмаринці являють собою людей, які розірвали свій зв'язок з природою. Схожа тема підіймалася у космічній трилогії Льюіса. Автор переймався, що через розвиток технологій змінюється сприйняття світу. Людство починає ставити до природи суто як до інструменту. Та у фільмі цього всього немає. І слава леву! Аслан просто влаштовує людям мавку на мінімалках, після чого Люсі ховає ніжика, наче вона взагалі ним колись користувалась. На відміну від цього її зілля, що зцілює. Та це ж найцінніший артефакт на всю Нарнію, але за ним на диво ніхто не полює. Тобто воно взагалі у неї не закінчується? Чи пан Різдво кожного року приїздив поповнювати запаси? Бо таке враження, що після тієї їхньої зустрічі Джадіс йому наваляла за кадром і більше він тут не з'являвся. Добрий вечір тобі, пане господарю. Аслан знову всіх переміг, всі радіють і призначають безпорадного Каспіана королем Нарнії. Які у лева критерії відбору?
Головне, щоб людина, чи головне, щоб дитина? Гадаю, ви спитаєте, чому у Філарі мають правити саме чужоземці. І я певен, для цього є вагома причина, але ніхто не знає, яка саме. Здавалося, це мало б бути кентаври чи ще хтось, так? Я за кентаврів. Я навряд чи готовий. Твої сумніви свідчать про твою готовність. Готовність, як ці четверо, гратися в короля, вбиваючи нарніанців. Герої з осудом дивляться, як Каспіан бігає у спідниці, і от ми з вами говорили про арку Пітера, але арка Сьюзен для мене залишилась загадкою. На початку вона відшиває хлопця, наче їй вже не цікаві діти, бо по факту їй 30 років в дитячому тілі. Проте з Каспіаном вона починає шури-мурити. Сьюзен, візьми свій ріг з собою. Залиш краще собі. Колись знову мене покличеш. Ми ледь знайомі, і це шалено. Ось тобі рік мій, тож клич як-небудь. Тож в кінці, за правилами кіно, Сьюзен мала б щось зрозуміти, але давайте будемо щирими. Після Бена Барнса у цього хлопця ще менше шансів, ніж на початку. Чи це було, щоб показати, як професійно Сьюзен відмовляє всім залицяльникам? Це її фішка, це її стиль. У нас би нічого не вийшло. Чому? Я старша на 1300 років. Класно збереглась. Стій, звідки ти взяла це число? Ніде ж у фільмі... це було в трейлері. Ті тельмаринці, які хочуть жити в мирі з нарніанцями, можуть лишитися. Аслан може перенести вас на землі пращурів. Тобто Аслан каже, що раніше було багато дір між світами, через які в цей світ потрапляли люди. Але тепер таких дір стало менше. Чомусь. Ризикну припустити, що це знову пов'язано з індустріалізацією і відривом людей від природи. В книзі звірі та дерева, що поснули, навіть порівнюються з людьми, які загубили себе. Як нестерпно було б, якби одного дня там, у нашому світі, вдома, люди почали дичавіти всередині, як тутешні тварини, а зовні й далі виглядали людьми. І ти аж ніяк не міг би визначити, хто є хто. І нарешті, ні, що відбувається? Привіт, це знову я, тобто я – це ти з паралельного виміру. Мені потрібна твоя допомога, щоб розібратися. Нагадай, будь ласка, що було в приквелі до Каспіана? Стривай, я гадав, що ти зробив ці огляди ще 6 років тому. Так, я зробив, перший, але він був настільки успішний, що я не ризикував продовжувати, боявся не повторити успіху. А що змінилось? Мої глядачі у мене вдома. З пістолетом. Я раніше не знав, що можу випускати відео вчасно. Дієвий метод. Пробувати я його, звісно, не буду. Отже, ця книга починається в Калормені, з того, що хлопчика Шасту збираються продати в рабство. Але кінь цього вельможі виявляється говірким і пропонує хлопцеві разом втекти з неволі, до Нарнії. Дорогою вони зустрічають дівчинку Аравіс, таку саму втікачку, тільки її батько продав у дружини якомусь шейху. Я подивлюсь, дитяча література така дитяча. Так, гадаю, читачам з кожною книгою дедалі менше хочеться потрапити у Нарнію, а особливо в її околиці. Але ж це начебто дитячий фільм. На своєму шляху діти випадково зустрічають нарніанців – Сьюзен, Едмунда та містера Тумнуса. І це взагалі той самий випадок, коли неймовірно захопливо зустріти старих знайомих у камео. Сьюзен вирішила відмовити черговому принцеві, бо він навіжений тиран, але зрозуміла, що якщо зробити це необачно, то він піде на Нарнію війною. Тому, як розумна дівчина, вона мовчки втекла, що вкрай розлютило гарячкуватого кавалера, і він вирішив зробити спецоперацію «Нарнія за 3 дні». Він син імператора, для якого Нарнія – це маленький клаптик непідкореної території. Так, це дуже сумно. Мовив Тишрок своїм глибоким тихим голосом. Щоранку сонце тьмяніє мені в очах, і щоночі сон мій не тішить мене, бо я пам'ятаю, що Нарнія і досі ще вільна. Щось мені це нагадує. Точно, є такий мультик. Хижа соколина лапа накрила всі землі, крім Арморики, де жменька нескорених галлів і далі сміється простовічі імператорському орлу. То виходить, що це все історія України. Нарнія – це Запорізька Січ, в приквелі хлопчик біжить з турецького рабства до козаків у вільні землі, відьма – це зображення Московії, 100 років панування відьми – це історія кріпацтва. Все сходиться! А ще тобі
сподобається те, як Шастай і Аравіс зустрілись, бо це просто змушує замислитись, чи не бухає часом Аслан. Адже він вирішив за ними погнатися, удавши, що зжере, бо хотів тим самим сказати: «Хочеш, біжіть, сповістіть Сьюзен та Едмунда, що на Нарнію насувається військо». Аслане, а чому ти не можеш? Бо шляхи Аслана несповідимі. Серйозно, він замість того, щоб поговорити, просто удав хижого звіра та погнався. А потім вдруге. Здається, він озвірів. Рятуйся, хто може! І на другий раз він навіть вдарив пазурями дівчинку, що вона ледь не померла. А на запитання «навіщо?» сказав, мовляв, вона має відчути, як боляче було служниці її матері, коли Аравіс втекла і служницю відшмагали батогами. А, тобто те, що батько її за покидька віддав, то чхати, те, що всі інші роблять також. Одна Аравіс винна. Я б Асланові не довіряв вихованні дітей. Так, а ще він говорив 3 голосами. Як Аслан-Бог, Аслан-Син та Аслан-Дух. Я ж кажу, він просто присмалений. Тож військо сина імператора Калормена насувається, але діти встигають вчасно попередити про це Нарнію та Арченленд, або ж Древляндію в перекладі Ільїна. І в кінці ті перемагають у черговій епічній битві. А принца Калормена вони знову не хочуть страчувати, а хочуть відпустити. Але з'являється Аслан і перетворює його на віслюка, і його можна розчаклувати тільки якщо він прилюдно помолиться калорменському богові Ташу і не буде виїздити за межі міста, себто буде під домашнім арештом, що, мабуть, означає, що він не буде вести завойовницьких війн. Аслан, я тебе розчарую, це не так працює. Отже, оскільки Льюіс не придумав еміграційних законів стосовно Нарнії, наш головний герой Шаста косплеїть сюжет казки «Принц і жебрак» та виявляється братом-близнюком принца Арченленду. А опинився на вулиці він, бо проходив сюжетку Мойсея. Вибачте, Льюіс не може, щоб перетинання пустелі було без зайвих підтекстів. Але важливо інше. Виходить, що технічно в книжці про Каспіана Люсі та Едмунд бачили Аслана щонайменше втретє. І це означає, що в огляді про Каспіана жартувати про друге пришестя не варто. Здається, я зрозумів. Що? Так, це ж очевидно. Гей, ти куди? Не йди, почекай! Автор «Темних матерій», як дехто каже, атеїстичної відповіді на Нарнію, Філіп Пулман, свого часу звинуватив Льюіса в расизмі через зображення східних культур виключно в негативному світлі. Калормени, чи остраханці в перекладі Ільїна, уособлюють собою Османську імперію, себто вони зображені як сарацини. Тельмаринці нагадують чи то нормандських завойовників, які вторглися до англосаксів, чи то британців, які вторглися в Ірландію, бо нагадаю, що Льюіс ірландець. Хоча в фільмі завойовників Нарнії зобразили радше як конкістадорів, завойовників Мексики та Південної Америки. У той час як Нарнія – це святе, земля обітаванна, а нарніанці – богообраний народ. І порівняння калорменів з османами, як державою турецької династії, досить цікаве, бо я нагадаю, що Едмунд попросив у Джадіс в оригіналі буквально турецькі ласощі, а не конкретно рахат лукум. І вона якось зрозуміла його бажання. Ну, або ж просто її зілля його зрозуміло, а вона така «Ти ба, яка зрадницька їжа!» Потім оце. Аслан уже в дорозі. Що за Аслан? Що за Аслан? А ви не знаєте? Ну, ви бобри, яких звуть бобрами. Якби його звали Лев, ми б здогадалися. Так Аслан – це з турецької лев. А звідки в Нарнії знають турецьку? Я гадаю, що Льюіс хотів протиставити християнству мусульман, які поклоняються нібито фальшивим богам. Але агов, Льюісе, у тебе в творі є фавни, кентаври та дріади з грецької міфології, а в Каспіані дерева пробуджує сам бог Вак. Що за вакханалію ти тут створив? Ми визнаємо ваше право обрати божество для поклоніння. Ваша молитва дуже важлива для нас. Залишайтесь на лінії. Отже, Аслан каже, що колись давно піратів прибило на якийсь острів, там вони через печеру перенеслись до Нарнії, де утворили народ Тельмару. І він пропонує людям, які не хочуть жити з нарніанцями після деокупації, повернутись назад у наш світ. Точніше, не наш, а їхній, бо в книзі кажуть, що в їхньому світі жили Шерлок Холмс та Освальд Байстебл. Так, знаю, це були несподівано непотрібні подробиці для всесвіту, створеного Льюісом. Я можу повернути вас на той острів зі світу наших королів і королев. Я хочу на острів.
Оскільки ви зголосилися перші, у тому світі вас чекає добре майбутнє. А всіх інших ні. Бо я відправляю вас на острів під назвою Велика Британія у розпал Другої світової війни. Ой, Аслан просто місцеве розводило. Йому б фінансові піраміди створювати. Чим, я гадаю, він і був зайнятий поміж фільмами. Тобто лева в участку часу. Ходімо, назад, адже ми тут уже більше не потрібні. Пітер та Сьюзен кажуть, що Аслан з ними поговорив щодо тієї нічної вилазки, щодо того, що цей лайнюк ходив усім розповідав, який він великий, і щодо невдоволеного писка Сьюзен сказав, що Мармизу простіше, бо в Нарнію вони більше не повернуться. Ми не повернемось. Чому? Повернетесь, але вже без нас. Аслан не видає абонементи на відвідування Нарнії дорослим. Але чому? Бо дорослі можуть накатати на нього заяву. Та знайте, ставши дорослими, сюди вже не повернетесь. Ніколи! Твої брат і сестра навчилися в цього світу всьому, що могли. Прийшов час жити в своєму. Далі в фільмі це так не сприймається, але в книзі нам кажуть, що діти залишились сидіти на пероні, поки їхня свідомість перенеслась у Нарнію. Тобто вони буквально побачили себе, що сидять на пероні, глянувши крізь ті двері. В британській телеверсії це навіть геніально екранізували. Це просто шедевр без перебільшення. А ще важливою відмінністю також є той момент, що в фільмі нам постійно наголошують. Вони вже не діти, тепер це досвідчені полководці в тілах дітей. Для свого віку ваша величність б'ється на славу. І тут я не певен, який варіант краще, але книга чітко проговорює, що діти, повертаючись у свій світ, знову стають дітьми, не засвоюючи уроків. Просто чарівне нарнійське повітря діє на людей з їхнього світу, як жовте сонце на Супермена. Воно робить з них надлюдей. Не думаю, що він мав би шанси побити Трампкіна ще 24 години тому. Але повітря Нарнії робило свою справу ще з моменту їхнього прибуття на острів. Едмунд пригадував усі свої давні битви, і до його рук та пальців поверталися знайомі навички. Він знову став королем Едмундом. Я руйнівник, я смертельна машина. У житті я звичайний хлопчина. Як ви вже зрозуміли, я невисокої думки про другий фільм, бо, як на мене, тут знову неприємні персонажі, сюжет, що не визначився з посланням, але загалом приємна постанова. Тож проблеми фільму не в самому фільмі. Коли Льюіс у 1939 році дав прихисток 3 дівчаткам, яких було евакуйовано з Лондону через бомбардування нацистської Німеччини, він намагався лише трошки розважити дітей, вигадуючи простенькі казки. А образ Фавна з пакунком, що гуляє взимку в лісі під ліхтарним стовпом, прийшов йому в голову ще в 16 років. Тож ці давні ідеї почали оживати, і згодом автор зрозумів, що їх варто записувати. Якщо згадати Толкіна, то той шліфував свій вигаданий світ роками. Льюіс же писав швидко і не заморочуючись. Це першу частину він під впливом критики друзів неодноразово переписував, а наступні 3 дописав перш ніж першу встигли надрукувати. І повірте, це відчутно. В книзі забагато безглуздих деталей, які тільки тягнуть час. І частину з них кінороби навіть зняли, перш ніж зрозуміли, що це нічого не додає історії. Я б сказав так, мені цей фільм не сподобався, але комусь він може зайти. Просто для цього вам треба буде прочитати першоджерело. А щоб полагодити цей фільм, треба було б наважитись на крок, який фанати точно не пробачать. Прибрати з фільму нашу не дуже фантастичну четвірку. Тоді і послання читалося б значно легше, і це була б історія про нащадка загарбників, який відновив свій зв'язок з природою та зміг подолати тиранію людей. В момент, коли зберегти віру, здавалось надзвичайно складно, і Бог знаходився далі, ніж коли-небудь. Це Каспіан мав зустрітися з Асланом. Це... А, що? Мої глядачі увірвались до мене з пістолетом, щоб змусити мене випускати відео вчасно? А у мене є кулемет! Хочете прикол? Мало хто знає, але Тільда Свінтон з'являється в цьому фільмі не тільки у ролі Джадіс. Вона ще грає одну з кентавринь. Може, саме це мала на увазі відьма, коли казала, що її неможливо вбити? Пам'ятаю, що у 2008-му я пропустив Каспіана, проте пішов на пригоди Десперо. Відтоді чомусь думав, що друга частина Нарнії – це про балакливого миша. Ой, Боже, який манюсик. Хто це промовив? Вибач. Так, хоч хтось тут вміє битися.
А ще потішно, що у Десперо у першій же сцені кухар, який щороку готує видатний суп для всього міста, не може вигадати, чим таким здивувати на цей раз і додає у суп бухла. Цілий ранок готував цей суп. Може, і у Труфеліно було так само? Несподіваний Діоніс!